Депутати хочуть змінити податковий кодекс. Щойно законопроєкт зареєстрували у парламенті, експерти заговорили про податковий тиск. Документ передбачає, що деякі податки та збори зростуть у рази. Жорсткішим стане контроль, а отже збільшаться штрафи. Витрати виробник традиційно закладає у вартість продукції. Першими можуть подорожчати пальне й алкоголь. Політичний експерт Володимир Фесенко вважає, що замість партнерських відносин між державою і бізнесом розпочнеться податковий пресинг. І підвищення рентних платежів, яке передбачено в документі, негативно вплине на гірничодобувні підприємства. Експорт злетить у ціні і стане неконкурентним на світовому ринку. А збитки – це скорочення виробництва та працівників. Под вопросом станут рабочие места непосредственно на предприятиях, а это 35%, не говоря уже о том, что смежные предприятия, это еще фактически можно на 3 сразу умножать, потеряя та же Укрзалезница, порты. Фактически для экономики страны будет нанесен огромный урон. Мы не собираемся его принимать швидкими темпами, мы собираемся его принимать качественным документом. Я переконан в том, что мы с вами почуем один одного и найдем той баланс, який дійсно повинен бути знайдений в межах Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.